Oppo A57 видається доступним і надійним смартфоном. І сьогодні ми з вами поговоримо про його недоліки та переваги. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Перше, що приємно дивує, Oppo не лише заявляє, що смартфон підтримує швидку зарядку, але й кладе у комплект адаптер на 33 Вт з підтримкою фірмової технології Super VOOC. В комплекті також кабель USB Type-A на USB Type-C. На жаль, у комплекті ви не знайдете захисного чохла, тому про захист корпусу треба потурбуватися окремо та придбати собі захисний чохол при покупці смартфону. Смартфон має дуже стильний дизайн, і це одна з вагомих переваг. Трендові нині плоскі грані, задня панель, яка переливається на світлі під різними кутами, має маркетингову назву Oppo Glow. На ній непомітні відбитки пальців. Блок основної камери також плаский, але виступає з корпусу, тому це ще одна причина, яка змушує подумати про чохол. На передній панелі є виріз крапелька, який був модним в минулі роки, але претензій до цього рішення в принципі немає. До речі, що приємно, одразу з коробки на екран поклеєно захисну заводську плівку. На правій стороні клавіш оживлення, в якій розташувався сканер відбитків пальців. Щоразу ми хвалимо таке рішення, бо це справді практично і швидко. Клавішу живлення і клавіші регулювання гучності розмістили на різних торцях. Підсумовуючи, можна сказати, що по дизайну смартфон доволі гарний, він зручно лежить у руці та усі елементи керування розташовані оптимально для зручного користування. Oppo A57 отримав IPS LCD матрицю з діагоналю 6,56 дюймів. Роздільна здатність HD+. Екран захищено склом Panda Glass. Це аналог Gorilla Glass, який є більш доступним, але мало в чому йому поступається. Екран має чудові кути огляду та яскравість 480 ніт. Цієї яскравості вистачить, щоб з комфортом користуватися смартфоном в більшості сценаріїв. Але в сонячний день читабельність буде суттєво просідати. Частота оновлення екрану тут стандартна – 60 Гц. Проте у нього є конкуренти, які пропонують підвищену частоту – 90 Гц. Наприклад, Samsung Galaxy M32 або Redmi Note 11. На налаштуваннях екрану все доволі звично. Ви можете встановити темну тему інтерфейсу, увімкнути фільтр синього світла, який робить екран жовтішим. Є можливість приховати виріз крапельку, встановити автояскравість та налаштувати колірну температуру екрану. Екран – однозначно сильна сторона цього смартфону, проте до нього хочеться додати трохи яскравості та підвищену частоту оновлення 90 Гц. Апарат працює на процесорі MediaTek Helio G35 та має 4 ГБ оперативної пам'яті, які можна розширити завдяки пам'яті внутрішнього накопичувача ще на 4 ГБ, та розраховувати на суттєве підвищення продуктивності не варто. Будована пам'ять по сучасних мірках не є швидкою, це і eMMC 5.1. Загалом у смартфоні за 7-8 тисяч гривень хотілося би бачити тандем із більш потужного процесора та більшого обсягу оперативної пам'яті. Проте виробник вирішив розпорядитися залізом саме так. Після прочитання характеристик було зрозуміло, що в синтетичних тестах апарат зірок з неба не хапатиме, і зрештою так і сталося. В Antutu він набрав скромні 116 тисяч балів. В Geekbench в одноядерному режимі набрав 776 балів, багатоядерному – 3937. Якщо ж відійти від сухих характеристик та синтетичних тестів, то в реальній роботі все достатньо швидко і плавно. Ймовірно, свою справу робить оптимізований Android 12 та оновлена оболонка ColorOS 12.1. Для споживання контенту цей смартфон підходить добре, проте для створення контенту або ж для ігор вам варто обрати більш потужніший варіант. І, до речі, про створення контенту давайте поговоримо про камеру. Основна камера складається з двох об'єктивів – 50 мегапікселів плюс 2 мегапікселі. В застосунок камери можна перейти навіть заблокованого дисплею. Є всі найпопулярніші режими зйомок – портрет, нічна зйомка, панорама, таймлапс, а також Pro, де ви можете налаштувати все вручну. Загалом камера показала себе добре в близьких та середніх планах, бо пейзажні знімки бувають пересвіченими або затемними. Увімкнувши HDR, цю проблему можна вирішити до прийнятних результатів. Від нічної зйомки ми нічого особливо не очікували, а даремно, бо апарат, зважаючи на ціновий сегмент, робить доволі непогані знімки. Фронтальна камера на 5 мегапікселів середнього рівня. І щоб зробити чітке селфі, доведеться потренуватися, бо часто кадри виходять змазаними. Хоча акумулятор на 5000 мАч наразі і вважається золотим стандартом, проте він є одним із ключових чинників при покупці цього смартфону. А зарядний пристрій на 33 Вт – це взагалі якийсь атракціон щедрості від компанії Oppo. До речі, з цим зарядним блоком ви зможете зарядити свій Oppo A57 від 0 до 100% лише за 1 годину. В тесті Geekbench апарат за 5 годин максимального навантаження на процесор і при максимальній яскравості екрану розрядився на 46%.
70%. Від повного заряду до нуля смартфон протримався трохи більше 8 годин. В налаштуваннях ви також можете знайти такі фішки, як оптимізоване нічне заряджання, яке продовжує термін служби батареї, а також різні режими енергозбереження. Присутній режим максимального енергозбереження, що дозволить продовжити роботу смартфону від одного заряду аж до 2 днів. У смартфоні є можливість запису телефонних розмов. Також він отримав Bluetooth версії 5.3 із підтримкою кодеків aptX HD та LDAC. І що важливо, тут є FM-радіо. Oppo A57s підтримує одночасне встановлення двох сім-карток формату nano-SIM та карти пам'яті microSD. Варто визнати, що у процесі огляду Oppo A57 нас дійсно здивував. Тут вам і акумулятор на 5000 мАч, і швидке заряджання з підтримкою технології SuperVOOC потужністю 33 Вт. Тут є і NFC, і FM-радіо, і Bluetooth версії 5.3, який підтримує сучасні кодики для передавання музики високої якості, а також захист від вологи та пилу за стандартом IP54. Якщо ви шукаєте доступний і добре оснащений смартфон не для AAA-геймінгу, то Oppo A57 повністю вас задовільнить та вирішить усі ваші завдання. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео, а ви поки що можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та постукати у дзвіночок, аби нічого не пропустити.